Великі картонні бокси з орхідеями та кипарисами, маленькі з різноманітними сукулентами, а середні – з квітковим різноманіттям. Тут хризантема цвітуща, тут фіалки, дуже красиві голландські фіалки, вони цвітуть взагалі круглий год. Тут виходить роза. Різний набір рослин – різна вартість, утім все одно вона менше ринкової. Коли про благодійну ініціативу дніпровських волонтерів дізналася Голландська асоціація квіткарів, прислала цілий літак квітів. Ще один заповнений трояндами, орхідеями, фіалками та кипарисами обіцяють у березні, якщо задум волонтерів реалізується. Зібрані від продажу квітів кошти у Дніпрі планують витратити на очищення фасадів будинків від реклами наркотиків. Підрахували, для цього треба 350 тисяч гривень. В предыдущих барахолках мы продавали действительно цветы. В этот раз мы продаем идею. Вот почему она продается в боксе. У нас была даже идея не рассказывать о том, что находится в боксе. Купи этот бокс, потому что это твоя ответственность. Но потом все-таки решили их распаковать и показать, что в одном боксе 4 суккулента за полстоимости. Квіти сьогодні продавали на 6 локаціях, переважно у квіткових магазинах. Обрати певний бокс та перерахувати кошти можна було навіть онлайн через чат-бот. Саме таким чином, кажуть організатори, змогли зібрати майже 100 тисяч гривень. Зокрема, Марина, представниця одного з благодійних фондів, купила квіти для міських лікарень. Я придбала для лікарів бокси, тому що вважаю, що ми нашим благодійним фондом завжди підтримуємо лікарів, але ми підтримуємо їх такими медичними засобами. Ми купуємо їм маски, ми купуємо їм кисневі концентрати і так далі. А тут з'явилася чудова, крута можливість підтримати їх емоційно. Оксані про благодійний розпродаж квітів розповіли подруги. Задля доброї справи, каже Залюбки, придбає великий бокс з квітами, тим більше у ньому розкішні орхідеї. Заинтересовало, ну, во-первых, конечно, оказать какое-то посильное участие в очищении города, ну и интересно, цветы любитель цветов. Без квіткового боксу не залишила благодійний розпродаж і наша знімальна група. Чистити фасади будинків від реклами наркотиків організатори планують навесні. Для цього на зібрані кошти придбають необхідні реагенти та обладнання. Саме у теплу пору року, кажуть, позбутися шкідливих написів можна буде швидко і не зіпсувавши зовнішнього вигляду споруд. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».